Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Рибниця святкує. В свій ювілей місто отримало в подарунок сучасний автомобіль швидкої допомоги. В Придністров'ї почалась реалізація президентської програми «Подаруй радість дітям». Ремонт покрівель та фасадів будинків і доріг. Столиця визначила пріоритети на наступний рік. Сьогодні в рамках президентської програми «Подаруй радість дітям» у Бендерському мікрорайоні «Сєвєрний» був відкритий дитячий ігровий майданчик. На церемонію прибув глава держави Євген Шевчук. Варто зазначити, що мікрорайон «Сєвєрний» займає особливе місце в міській структурі. Він з усіх боків відокремлений від решти частини республіки територіями, що знаходяться під юрисдикцією Молдови. Тому керівництво Придністров'я приділяє особливу увагу розвитку інфраструктури в даному мікрорайоні. І ще одній урочистій події взяв участь Євген Шевчук. Він особисто привітав рибничан із ювілеєм міста. Сьогодні Рибниці виповнилось 385 років. День міста – це особливий день для кожного рибничанина. Тому, не дивлячись на те, що сьогоднішній день для багатьох робочий, центральна площа повна людей. Боже, допомогти всім, крепості, здоров'я, і щоб всі були здорові. Свято чудове, настрій бойовий, погода прекрасна, відпочиваємо. Ну, хтось відпочиває, а хтось і працює. Привітати городян зі святом приїхало й багато гостей. Це перші особи держави – президент, голова уряду, архієпіскоп Тираспольський і Дубосарський. Місто в свій день народження не залишилося без подарунків. Головний дарує глава держави. Сьогодні передаємо подарунок городу, як і положено, праздники. Сьогодні подаруємо місту, яке належить у свято, нову сучасну швидку допомогу. Але бажаємо, щоб ви не хворіли. А якщо і захворієте, щоб вона вас швидко привезла і вас вилікували. А ось іще один подарунок – гімн міста. Сьогодні рибничани почули його вперше. За задумом організаторів, музеї і картинні галереї сьогодні працюватимуть цілий день. А кожен бажаючий може подивитися фотовиставку, присвячену Дню міста. Народні гуляння завершаться концертом на Центральній площі, а о 20:30 небо над Рибницею спалахне залпами салютів. Подарований Рибниці автомобіль – один з двох, які Придністров'ю були презентовані власником російської компанії «Металу Інвест» Алішером Усмановим. Оснащені найсучаснішим обладнанням, вони вчора прибули до нашої республіки. Друга карета залишиться в столиці. Дві новенькі автівки. І оснащені вони за останнім словом медичної техніки. У справі порятунку людських життів надійність техніки – одна з найважливіших складових, кажуть лікарі швидкої. В цих автомобілях високоякісне медобладнання, таких виробників, як «Мітракс» і «Вєна», модельний ряд 2013 року. Найважливіший апарат – це дефібрилятор-монітор, два прилади в одному. Цей апарат дозволяє проводити електрокардіографію в режимі реального часу. Ще він просто незамінний при ускладненні стану пацієнта. Наприклад, коли у того зупиняється серце або змінюється пульс. Ці швидкі укомплектовані навіть апаратами штучної вентиляції легенів. Я вважаю, що це неоцінений внесок у надання допомоги пацієнтам на дошпитальному етапі. Я працюю з 80-го року на скорій допомозі. Я працюю з 80-го року на швидкій допомозі і, звичайно, такий клас машин – це дуже добре для населення, тому що ми вчасно встигаємо надати допомогу і причому допомогу повноцінну. Звичайно, ми будемо навчатися працювати з цими приладами, бо таких швидких досі ще не бачили. Дві сучасних автівки – подарунок Придністров'ю від російського бізнесмена Алішера Усманова. Його ім'я добре відомо далеко за межами Росії. Цьогоріч меценат був нагороджений орденом за заслуги перед вітчизною 4-го ступеня. Тільки за останні 3 роки він пожертвував на благодійні проекти майже 500 мільйонів доларів. До інших новин. У Міністерстві закордонних справ сьогодні відбулася зустріч з делегацією Євросоюзу. Представники зовнішньополітичного відомства, Міністерства економічного розвитку і Державного митного комітету обговорили з європейськими колегами низку питань. Вони пов'язані з майбутнім підписанням Молдовою угоди з ЄС на саміті Східного партнерства у Вільнюсі.
У нас є своє бачення можливих ризиків, викликів і загроз, які пов'язані з підписанням угоди, і відсутність будь-якої можливості участі Придністров'я. Всі ці позиції ми сьогодні обговорювали. Наші європейські колеги з розумінням ставляться до можливих негативних аспектів. Представники Міністерства економічного розвитку і Державного митного комітету окреслили своє бачення ситуації та прогнозовані оцінки, які далекі від позитиву. Крім того, в ході діалогу придністровська сторона знову озвучила пропозицію президента Євгена Шевчука, зроблену на конференції в Ланцхуті. Вона стосується вироблення прозорої формули взаємодії між Придністров'ям і Євросоюзом. Глава держави бачить її у підписанні спеціальної двосторонньої угоди. У МЗС також зазначили, що робота з європейськими колегами продовжиться. Сьогодні ж представники Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй відвідали Тераспольський реабілітаційний центр для дітей та молоді з обмеженими можливостями. Зараз тут перебуває близько 50 вихованців. Як зустрічали гостей за кордону, розкаже Влада Вдовіченко. Європейців зустрічали на порозі хлібом сіллю, а потім показували концерт «Осінній ярмарок талантів». Вихованці реабілітаційного центру співають, грають на музичних інструментах і читають вірші. На добру згадку гостям подарували м'які іграшки. Діти зшили їх власними руками. Я вражений результатами, які показали діти, тим, як вони поводилися. І ті, хто дивився, і ті, хто танцював і грав на інструментах. Я дуже дійсно вражений. Це радує серце. У центрі «Осорць» займаються соціалізацією і інтеграцією в суспільство людей з психоневрологічними відхиленнями. Тут розвивають їх творчі здібності. Діти і підлітки шиють, в'яжуть, майструють. Нещодавно для них відкрили кулінарно-кондитерську майстерню. Багато хто з наших дітей вже навчився готувати собі просто їжу. Вони раніше цього взагалі не вміли. Наприклад, якщо раніше мама не дозволяла навіть близько до міксера підходити, то зараз дівчинка прекрасно смажить млинці сама. Діти багато чому тут навчилися. Сприяє цьому європейська програма підтримки заходів щодо зміцнення довіри між двома берегами Дністра. Це проєкт, який складається не в інновації центру або в придбанні обладнання, а в основному у співпраці, в обміні досвідом щодо поводження з такими дітьми між цим центром і аналогічним у Більцах. Починати зводити мости довіри потрібно з дітей, впевнені гості з-за кордону. Тому у квітні виділили реабілітаційному центру 25 тисяч доларів на програму навчання вихованців соціальним навичкам. Цього літа більше 30 таких дітей з обох берегів Дністра цілий тиждень жили у таборі на березі Чорного моря. Там вони вчилися знаходити спільну мову і пройшли тренінг «Як я можу влаштуватися на роботу». Представники Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй найближчим часом мають розглянути питання щодо надання подальшої допомоги столичному реабілітаційному центру. Сьогодні на посаду начальника Держслужби транспорту та дорожнього господарства вступив Володимир Трандасір. Заступник голови уряду Віталій Улітка каже, що це призначення спрямоване на посилення роботи як транспортного, так і дорожнього господарства республіки. Завдання, поставлені перед новим начальником Держслужби, такі ж, як і були досі. Єдине, що необхідно посилити роботу дорожнього господарства – це придбання нової техніки для проведення вже планових середніх ремонтів на дорогах республіканського і місцевого значення. Новий глава служби намітив основні напрямки роботи. У першу чергу це підготовка до осінньо-зимового періоду, найскладнішого для шляховиків. Але, як каже Володимир Трандасір, вирішувати такого роду проблеми йому не в новинку. Раніше він обіймав посаду заступника глави Держадміністрації Тирасполя і добре знайомий з завданнями, поставленими перед ним. Підготовку до осінньо-зимового періоду було розпочато дещо раніше. Зараз завдання служби – координувати цю діяльність, аби звести до мінімуму незручності, які можуть виникнути у разі опадів. На ремонти доріг направить основні сили місто наступного року, а також на ремонти дитячих садків, покрівель та будинків. Про це йшлося сьогодні на сесії міськради. Також депутати заслухали інформацію про доходи Тирасполя і Дністровська за 9 місяців цього року.
269 мільйонів рублів. У держадміністрації кажуть, саме такий дохід був запланований у Тирасполі і Дністровську у 2013 році. Але разом із трансфертами у дорожній фонд і гуманітарною допомогою ця сума була збільшена на 33 мільйони. Є налоги, по яким план не виконаний. Але є податки, за якими план з доходів не виконаний. Зокрема, це податок на прибутки. Тут місто не дозібрало більше 1,5 мільйона рублів. Не виконаний і наш місцевий податок з житло-соцфонду. Тут теж мінус 2 мільйони. Озвучили на сесії і плани на майбутній рік. Так, за словами Миколи Гліги, у пріоритеті, як і раніше, залишиться реконструкція закладів освіти. Серед них і завершення будівництва прибудови до 14-ї школи. Також продовжаться роботи на дорожній розв'язці вулиць Одеська і Комсомольська. В планах у нас вулиця Юності. В планах у нас роботи на вулиці Юності, переїзді через канал з виїздом на об'їзну Суклейську дорогу, аби можна було відкрити там кільцевий рух маршрутного таксі, тобто наблизити Суклею до Тирасполя. Основну увагу приділять і середньому ремонту доріг, а у житлофонді максимальну кількість коштів спрямують на ремонти покрівель. Основні, звісно, направленості будуть на ремонт. У нас вже заплановані ремонти майже 70 покрівель, близько 15 фасадів та 30 будинків з реконструкцією міжпанельних швів і 40 відмостків. Також депутати розглянули низку питань щодо муніципальної власності, приватизації, оренди та виконання інвестиційних умов. І на завершення – традиційний відеогляд українських новин. Депутати хочуть закрити склом ложі для журналістів. Спікер вже розпорядився. Нардепи вже не раз подумували убезпечити себе від преси. Вчора останньою краплею стало скидання зверху листівок Юлі Волю, організоване депутатом Ляшко, а надвечір ще й деталь фотоапарата впала на голови народних обранців. Новина про плани депутатів відгородитися обурила парламентських операторів і фотокорів. Верховна Рада України прийняла сьогодні один з євроінтеграційних законів про внесення змін до законодавства з виборів народних депутатів. Він передбачає створення закордонного виборчого округу, зменшення розміру грошової застави при реєстрації, посилення вимог до інформаційних агентств з висвітлення виборів і навіть введення системи гендерної орієнтації політичних партій, яка полягає у добровільному закріпленні ними у своїх статутах партійних квот для жінок. У голосуванні не брала участь лише фракція Компартії України. В той же час 3,5 мільйони підписів за 40 днів зібрали комуністи для проведення референдуму про приєднання України до Митного Союзу і хочуть їх передати до Центрвиборчкому. 9-річний українець отримав престижну нагороду в Ватикані. Вундеркінд із Черкащини Віталій Нечаєв став абсолютним переможцем міжнародної премії Джузеппе Шака. Її заснували 12 років тому, щоб привернути увагу до геніальних особистостей. Український геній виборов не лише почесний титул, а й стипендію на навчання. Нині третьокласник читає лекції з історії в Черкаському національному університеті, планує закінчити школу екстерном і вступити до українського вишу. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 22 листопада очікується хмарна з проясненнями погода без суттєвих опадів. Вітер південно-східний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 8-10 градусів тепла, вдень 13-15 вище нуля. У столиці вночі 9-11, вдень 14-16 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижче норми.